У селищі міського типу Березнегувати знайшли тіло 55-річного чоловіка та обмеження руху Варварівським мостом. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні, 20 березня, до поліції надійшло повідомлення про те, що в районі селища міського типу Березнегувате Миколаївської області на узбіччі дороги знаходиться автомобіль «Шевроле». В авто знайшли тіло водія з вогнепальним пораненням у грудну клітину та належну загиблому помпову рушницю. Поліцейські встановили особу померлого. Це 55-річний голова однієї з селищних рад Березнегувацького району. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група відділу поліції та експерти. Тривають слідчі дії. З наступного тижня рух вантажних автомобілів по Південно-Бузькому мосту буде обмежено до 20 тонн. Про це вчора на нараді повідомив голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. На сьогоднішній день по цьому мосту мають право проїжджати транспорт не більше 20 тонн. Що повинна зробити Трансбезпека? Трансбезпека повинна поставити вагові комплекси з'їзду з Одеси і виїзду з Миколаєва. З Миколаєва є чітко встановлена зона перед містом, перед мостом, вона так по кольцу біля 36-ї бригади, справа-зліва, там, де ви повинні стояти, там, де є відстой транспорт. Після того, як транспорта багато, ви його направляєте туди вниз і він уходить. Голова Миколаївської облдержадміністрації звернувся до представника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайла Ганича з дорученням зробити план об'їзду для великовантажного транспорту. Хлопці, ви до наступного тижня нам зробите план? Ні. А чому ні? Тому що ви його ніколи в житті не робили? Так, ви його ніколи в житті не робили. Жодний міст в місті Миколаєві в Миколаївській області не закривався. Але це не означає, що ви не можете його зробити за тиждень. У вас можливість повинна бути. Я, на жаль, при засобах масової інформації не можу казати вам, як службі автомобільних доріг, всієї інформації, але я вам нагадаю, що згідно закону у вас повинні бути плани. Тому, будь ласка, підніміть їх. І не розповідайте мені, то не вішайте мені лапшу на вухи. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, хотіла зробити це після виборів, але чекати далі не можна. Сьогодні вже трупна плита від'єдналася від свого, свого проєктного положення. Ви відчуваєте, це можете відчувати, коли знаходитесь в яхт-клубі, коли фури їдуть по розвідній частині, то вібрація від цих фур відчувається навіть в яхт-клубі. Це означає, що всі ці речі означають лише одне, що міст знаходиться в аварійному стані та в стані, який навіть важко назвати критичним. Укртрансбезпекою будуть встановлені вагові комплекси на в'їзді та виїзді з міста. Автівки, вантаж яких перевищуватиме 20 тонн, рухатимуться в об'їзд через Олександрівський міст. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині розпочато командно-штабні навчання щодо дій органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій. Упродовж 19-22 березня в регіоні відпрацьовуватимуться практичні та теоретичні дії. До участі в навчання задіяний керівний склад органів управління та сил цивільного захисту, структурна підрозділа облдержадміністрації, керівників місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, регіональна та місцева комісії ТЕП та ЕНС, служби цивільного захисту регіонального, місцевого та об'єктового рівня, об'єкти господарювання. Перевірка здатності органів управління підсистеми щодо переведення із режиму функціонування в мирний час в режим функціонування в особливий період. І також буде визначено стан готовності територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту до виконання завдань.
час роботи своєї спільно з вами ми спробуємо виявити проблемні питання з метою їх усунення в подальшому. Тому я закликаю вас, щоб ви не ставилися гостро до того, якщо ми будемо ці проблемні питання скривати і, звичайно, що доводити до вас, це не означає, що у вас все погано чи щось, але ми будемо їх звертати увагу, в першу чергу, на проблемні питання, щоб в подальшому їх усунути. Контролюватиме проведені навчання буде Сергій Парталян, директор департаменту організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС України та штаб керівництва. Відповідно до цього навчання буде проведено в два етапи. Перший етап – то надзвичайні ситуації, які виникають техногенно і природного характеру в мирний час. І другий етап – щодо приведення територіальної системи, де режим функціонування, в мирний час режим функціонування. На сьогодні до складу територіальної підсистеми входять 310 спеціалізованих служб цивільного захисту. З них 63 об'єктових спеціалізованих служб, 236 територіальних спеціалізованих служб місцевого рівня, 11 територіальних спеціалізованих служб регіонального рівня. До складу формувань цивільного захисту входять 676 об'єктових формувань, 7 територіальних формувань місцевого рівня. Для оповіщення керівного складу та населення в області побудована та функціонує обласна система централізованого оповіщення, яка розташована на міському та позаміському пунктах управління облдержадміністрації, підрозділах Укртелеком, міських та районних відділах головного управління Національної поліції Миколаївської області і знаходиться у постійній готовності та спроможна забезпечити отримання сигналу по системі Габардін і своєчасне доведення сигналів оповіщення, інформації з питань цивільного захисту до органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ, організацій і населення області. Системою оповіщення охоплені всі міста і населені пункти області. За результатами навчання буде визначено ступінь готовності органів управління та сил цивільного захисту до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Велика Корениха на базі колишнього табору «Тимурівець» працює центр реабілітації для осіб без визначеного місця проживання для нарко- та алкозалежних осіб. Це єдиний центр в області, що приймає на реабілітацію жінок. Подробиці у матеріалі. Зараз в центрі проживає 53 людини, з них 22 жінки та 24 людини з інвалідністю. Утром підйом, потім розбір. Так сказать, полетов. Вот. Потом день, это свободное время, кто чем занимается. Кто... У нас великая территория, у нас есть підсобне господарство своє, у нас є цеха ремонтні свої. І хто чим може, допомагає центру, тобто своїми руками щось робить. Жінки, наприклад, вони більше на кухні, по хазяйству, чоловіки більш таку чоловічу роботу роблять. Тобто в нас, як можна сказати, велика сім'я. Кожен робить те, що може. До центру реабілітації люди звертаються самостійно або їх привозять сюди працівники центру. Тобто ми їздимо на вулицях міста Миколаєва, виявляємо таких людей, які потребують допомоги. Да? Ми при необхідності ми визиваємо швидку. Швидка оказує їм допомогу. Якщо все в порядку, вони проходять медкомісію, флюорограму, РВ і доставляють нам центр. Галині Якимовській 61 рік. В центрі реабілітації живе з серпня 2018 року. Говорить, мала алкозалежність. 7 місяців алкоголь не вживає. Розповідає про своє дозвілля у центрі. У нас, в принципі, кожен по мірі своїх сил. У нас кожен у міру своїх сил допомагає, чи може. На кухні, чергування, там з посудом, по території. Загалом, хто що може, той робить. Ніхто не ухиляється. Ну і ніхто ось так, щоб був завантажений роботою фізичною, теж немає.
Більшість працівників центру реабілітації – це люди, які проживали тут раніше. Один з таких – В'ячеслав Лисенков. Раніше наркозалежний, проходив курс реабілітації в цьому центрі. Зараз працює тут соціальним працівником. Говорить, вперше до центру реабілітації приїхав у 2013 році. Це був третій реабілітаційний центр чоловіка. Вже 6 років не вживає наркотиків. Люди допомагали мені стати на ноги. Мене ушов. Люди мені допомагали стати на ноги. У мене зник комплекс неповноцінності від того, що у мене є безвихідь ось така. Проблема в житті, я наркозалежний, що я не людина і у мене немає майбутнього. Тут люди дали мені це майбутнє, дали мені надію і життя, і я перейнявся цим місцем. Це місце для мене стало частиною мене. Часом мене навіть вдома батьки більше не розуміють, чим тут люди, які допомагають. Фінансується центр реабілітації з місцевого бюджету за рахунок благодійних грошей та за власний рахунок працівників центру, говорить Володимир Тимошенко, директор центру реабілітації. Ми вже третій рік участвуємо в конкурсі на соціальне замовлення в місті Миколаєві. І третій рік ми ці послуги предоставляємо таким категоріям населення. Їжею, гігієнічними засобами, одягом, промисловою продукцією, сировиною допомагають також волонтери. Надія Іванова, волонтерка до центру реабілітації, привезла продукти. Я привезла крупи в асортименті, пшеничну, ячневу, кукурузну, горохову, привезла соняшникову олію, привезла там буряк, моркву, картоплю. Саме такі овочі і крупи, які довго тривало зберігання, і сподіваюся, стануть у нагоді у харчуванні підопічних цього центру. Традиції українські, наші в крові – це допомагати своєму ближньому. Тобто такі центри – це є таким поштовхом, коли людина опинилася в важкій життєвій ситуації, для того, щоб допомогти разом з цієї ситуації вийти і повноцінно соціалізуватися, такі центри дуже потрібні. Реабілітаційний центр у Великій Коренисі розрахований на 50 людей. За словами працівників, взимку розміщували до 60. Зараз продовжуються ремонтні роботи ще одного, третього поверху, щоб мати змогу приймати до центру більше людей. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.